Більше 500 днів триває широкомасштабна війна з Росією. Українські військові, викладаючись на максимум, не тільки стримали московицьку навалу, але й перейшли у контрнаступ. Проте за героїчним спротивом завжди стоїть біль, страх та стрес. Саме для того, щоб відновити психологічне здоров'я військовослужбовців, за підтримки реабілітаційного центру «Спіріт» та Головного управління морально-психологічного забезпечення ЗСУ, в Києві була започаткована програма реабілітації військовослужбовців у межах соціальної підтримки «Спіріт Варіор». Військові, які щойно повернулися із пекла, мають кризовий психоемоційний стан, спричинений бойовими діями, переживаннями, жахів війни, горя від втрати побратимів. Військовий Дмитро каже, що на фронті пережиті негативні емоції постійно накопичуються. Через це, після повернення в тил, військовим важко адаптуватися до звичайного життя. Тому хлопці та дівчата потребують морально-психологічної адаптації та соціальної підтримки. Thank you.
тварина, то інколи навіть і гріється об них. Нічого такого. Помагаємо друг другу. Ми їх підкармлюємо, вони нас обігрівають і зберігають. А таке, як оце, як з кіньми, то це взагалі, я вважаю, взагалі це дуже приємне, це дуже корисне, дуже потрібне спілкування, бо це тварина, яка несе не тільки моральну розгрузку, це ще якесь щасливе натхнення тобі. Ну, в общем, емоцій багато. Я в дитинстві ріс з кіньми і катався без сідла, ще уздечки в'язали з білівих вірьовок, тому в мене є хоч якийсь такий дворовий опит їзди на конях, то мені було дуже приємно спомнити оце моменти дитинства і отримати емоції від великі враження від сьогоднішнього закладу.